Партнер трансляції – компанія West Auto Hub. Мої вітання, ви дивитесь «Духовну абетку» на 12 каналі. Сьогодні говоримо про Різдво Івана Хрестителя та народне свято Івана Купала. Мене звати Марія Вавренюк, а разом зі мною сьогодні настоятель храму Різдва Івана Предтечі у Луцьку Володимир Труш. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава віки Богу! Отже, Володимире, за старим календарем 7 липня святкуємо Різдво Івана Хрестителя. Але в народі цей день також званий як Івана Купала, то розкажіть, в чому суть цього дня і в чому суть цього свята? Це вже, напевно, я думаю, останній рік, який ми будемо святкувати 7-го. Скоріше за все, що вже з 1 вересня будемо переходити на новоюліанський календар. Тобто вже будемо святкувати фактично 24 червня. Святкуємо Різдво, або ще інакше, народження великого пророка, предтечі і хрестителя Господнього Йоанна, тобто того, хто в Йордані охрестив самого Спасителя. Сам Христос про нього каже, що він є найбільший з народжених жінками. Тобто церква називає його останнім старозавітнім пророком і першим новозавітнім таким апостолом, пророком і, відповідно, і мучеником за Христа. Угу. То що треба ще знати людям про Івана Хрестителя? Сам про себе, бачите, він каже, що він є, на питання «Хто ти?», він каже сам про себе, що «Я є голос волаючого в пустелі». Той, хто зазиває всіх до Бога і хто говорить про покаяння і про переміну свого життя. Часто оці церкви називають його не інакше, ніж голосом совісті нашої. Тому що совість наша завжди зве нас до одного, до покаяння. Що би ми не робили, як би ми не робили, ми можемо фактично обманути всіх навколо, не можемо обманути тільки Бога і самих себе. Тому що ми знаємо, які ми є, і всі наші вчинки, цей голос совісті завжди нам каже «Покайся, ти зробив неправильно». Так і Іван Хреститель викривав ті пороки суспільства, не дивлячись на людей, на особи, на звання, на титули. Його не зупиняло ні страх перед покаранням, ні в'язниця, ні навіть сама смерть, викриваючи царя в неправильних його поступках. Тобто те, якраз, що і має робити і говорити пророк. Правду нести і відстоювати цю правду, Божу, істину і ті моральні, як ми зараз кажемо, цінності, моральні принципи, які і роблять з нас якраз людей. Тобто це і голос совісті, якщо так сказати. І він завжди в нашому серці. Якими би не були ми добрими чи поганими, він завжди є. Можна його якимось чином своїми справами, своїми вчинками приглушити, але його не можна стерти взагалі з свого серця, тому що це те, що дав нам Господь Бог. Якщо ми читаємо про Івана Хрестителя, коли Ірод ув'язнив його, то бачимо там такі, з однієї сторони, дивні рядки. Ірод одночасно мав такі різні почуття до нього. Боявся, ненавидів і любив слухати його, і часто приходити до нього. Тобто такі всі ті почуття, які маємо ми до самого себе, до своєї совісті. Часом ми її боїмось, бо вона викриває наші злі вчинки, часом ненавидимо, за те ж саме, бо викриває нас і розказує, що ми не є такими, якими ми хочемо подати себе людям, а ми є насправді іншими. І, відповідно, любимо тоді, коли вона зазиває нас до покаяння і коли ми виправляємось або робимо те, що якраз є правильним, те, що ми, як люди, маємо робити. Тоді на душі в нас радість, спокій і мир від того, що ми війшли якраз в мир, і ми війшли в цей такий резонанс з нашою совістю. Якщо пригадати події Біблії, то чому саме Іван охрестив Ісуса Христа? Чому саме Іван? Ну, напевне, в нього місія така була положена на нього від Бога від самого початку. Кожен з нас приходить в цей світ, напевне, із своїми якимись завданнями, якими поклинає на нього Господь. На одних одне, на інших інше. І залежить тоді тільки від нас, чи ми їх виконуємо, чи ми їх не виконуємо, чи ми нехтуємо. І тоді Господь знаходить, якщо так сказати, інших людей. На запитання Йоанна Предтечі, чи мені хрестити тебе, чи я маю хреститись в тебе, каже Христос дуже прості слова. Залиш сьогодні, бо нам треба виконати всяку правду. Тобто виконати все те, що написано про нас у пророках, псалмах і в тих писаннях, які йшли перед цими всіма спасительними для нас подіями. Знаємо, що в цей день у церкві відбувається святкове богослужіння, і також священники часто освячують воду на водоймах. Розкажіть, що цей обряд, ця дія означає? Ну, взагалі, освячення – це… Взагалі, саме слово «освячення» – це з єврейської відділення, тобто така ніби відділення для Бога чогось, відповідно, приносення в жертву. Коли ми освячуємо, відповідно, воду чи інші речі, ніби ми ще раз і ще раз дякуємо Богові за те, за всі ті дари, які нам дає. Є така традиція освячувати воду на Різдво Івана Предтечі, відповідно, дякуючи Богу за той літній період, який нам дає, і за ті всі дари, якими обдаровує нас Господь, починає обдаровувати, бо бачимо, з цього часу починаються і ті перші плоди, і перші такі дари, якими обдаровує нас природа, якими обдаровує нас Господь. За цим вже в скорім часі будемо через місяць святкувати інші вже свята, вже Спас. Це вже такі більш до осінніх свят, тому що вже проходять певні жнива, певні якісь підсумки. А це, ну, свого роду такий початок. Початок, який входимо в збирання того урожаю і в збирання тих дарів, якими обдаровує нас Господь. Паралельно з Різдвом Івана Предтечі є таке народне свято, як Івана Купала. Усі знають, хтось святкує, хтось не святкує. Як церква співіснує з такими язичницькими традиціями, які побутують у нас нині? Якщо ми візьмемо весь церковний рік, то побачимо, що головні свята наші майже завжди збігаються з якимись язичницькими святами. Різдво, яке ми святкуємо, вже почали святкувати 25-го, співпадає із народженням, де святкували в Римській імперії народження Бога Сонця. От, звідси і пішли такі пісні, як календули, і перейшли до нас як колядки. От, і якщо ми побачимо всі ті свята, вони десь мали коріння колись в язичницьких таких святах, в традиціях. Напевне, церква пішла тим шляхом, що не можеш побороти, то треба очолити. От. І фактично свята свої перележили на ці язичницькі, тому що, ну, традиції народні були міцні, і напевне, було вирішено так, що краще їх християнізувати, якщо так сказати. Тобто ми прославляємо народження Бога Сонця Христа, ми прославляємо предтечу, Різдва предтечі. От, ми прославляємо Богородицю, ми інші там свята, які співпадають із язичницькими, навіть ці пасхалії, так же само, це були язичницькі свята. От, але церква встановила, що будемо святкувати і християнізувати всі ті традиції, які були до того. А, напевне, особливо це стосується якраз нас, нашого народу, тому що наш народ дуже багатий на різного роду традиції. Ми не побачимо там ні в грецькій церкві, ні в інших церквах навіть східного обряду, такі як обов'язковість 12 страв на святий вечір. От, навіть, напевне, і самого таких поняття, там, як святий вечір, як якісь маланки, ще там, немає. От, в нас дуже багато були традиції дохристиянські. І, напевне, це і збагатило також нашу культуру і, відповідно, наше християнство. Хоча всі ті традиції, які в нас є, чи залишаються там в ніч на Івана Купала, як ми кажемо, що там шукати папороть, ті різні танці біля вогню, спускання на воду вінків. Хоча, напевне, і тут десь воно християнізувалось і йшло таким не сильно в розріз з вченням церкви. Тобто люди мали можливість починати шукати собі, в давні часи починати шукати собі пару. Якщо ми звернемось до наших традицій, навіть початку християнства, дохристиянських, то це був час, напевно, ще може і до трипільської культури, це був час, коли утворювались нові сім'ї, і, відповідно, решту там, племені чи поселення того, де жили, допомагали молодим сім'ям будувати їхні будинки, щоб вже відповідно, до настання холодів люди могли війти вже в нові сім'ї, в нові будинки. Це таке було, напевне, обряд очищення водою і вогнем перед тим, як люди зійдуться в союзі один з одним. Церква зараз каже нам інше, що ті традиції дохристиянські, вони відійшли від нас, але, відповідно, залишаються інші, залишається те, коли ми посвячуємо себе один одному, посвячуємо себе своїм сім'ям, своїм родинам, своїм, як ми кажемо, другим половинкам. От, той вогонь, через який колись стрибали наші предки, символізує зараз, напевне, це вогонь сімейного, це вогнище, який потрібно підтримувати, який потрібно докладати безліч зусиль, щоб його зберігати. Ну і, напевне, найцінніше, що в цю ніч ту квітку щастя, квітку цієї папороті, яка робить людей щасливими, треба шукати не десь в лісі, а в самих себе і в своїх сім'ях, в своїх родинах, бути щасливими там. В ліс, напевно, зараз ходять одиниці, можемо припустити. І позиція церкви, наскільки я зрозуміла, така більш лояльна до цього. Але все ж таки є люди, які дуже критикують ось ці всі звичаї і традиції, і називають цих людей, які там стрибають через багаття, вінки запускають, там мантри проводять, антихристами і тому подібне. На ваш погляд, чи треба якось загострювати цю проблему, чи нехай ці традиції живуть собі своїм життям, церква живе своїм життям? Ми не можемо так церкву відділити від решти суспільства, бо церква якраз і є все суспільство. Відповідно, для чого воно проводиться? Якщо це реальні обряди і, ну, які, скажімо так, люди, які дотримуються цієї філософії життя і цих поглядів язичницьких, ну, відповідно, церква не може цього прийняти і відкидає. Зазвичай це, ну, така... Розважальний характер має. Розважальний характер і ну, така данина якимось нашим традиціям, які фактично не несе ну, ніякого такого якогось мислового навантаження, а більше такий відпочинок. Ще один день, де людина може бути трошки іншою і проявити себе в інших, ну, якось в іншій іпостасі, ніж вона кожен день є. Ну, в ліс зараз ніхто не ходить, війна. Так що в ліс не пускають. Ну, не у всі ліси, в деякі пускають. От зустрічаємо, як тільки наближається 7 липня, то ЗМІ рясніють із заголовками, що не можна робити там на Івана Купала і тому подібне. Зачитаю вам одне з повідомлень. На Івана Купала, згідно з віруваннями наших предків, прокидається лісова нечисть, відьми, змії, водяники, русалки, перевертні. Тому всю ніч категорично не можна спати. А ще не можна купатися, бо водяник може затягнути у воду. Подалі від води треба триматися вагітним, дітям, старим, тому що може нашкодити організму. Є люди, які посміються, є люди, які будуть сприймати всерйоз і не спати там всю ніч. Що ви скажете про такого роду поради в нашому інформаційному просторі? Я думаю, що сприймати всерйоз. І наше Міністерство надзвичайних ситуацій вам скаже теж не ходити купатись вночі, тим паче вагітним жінкам і дітям. Це однозначно, тим паче одному. Так що я думаю, що до цього треба ставити серйозно. От, все решта, ну, кожен раз перед кожним святом чи перед якимось таким християнським чи навіть таким більш народним, якимсь язичницьким, ми завжди читаємо оці заголовки, що можна, що не можна. Ну... А хто це придумує, цікаво? Звідки така інформація? Там не можна в цей день різати, в цей день сікти, в цей день брати ніж. Ну, я думаю, ті люди, які випускають газети, що там, ще журнали чи сайти, ну, так же само хочуть, напевне, їсти, пити і все решта. Треба щось писати, от, чим заповняти свої сторінки. От, ми знаємо одне, не тільки в цей день, а і всі решту дні людина не має грішити і не має поводити себе не так, як людина, а виконувати правду Божу. Все решту, ну, це забобони, які, відповідно, десь придумані, надумані, видумані. В цей день, як там ви читали, просипається нечисть. Мене зразу питання таке відповідне, а коли вона засипає і скільки вона спить? Тобто, ну, цілий рік спить, а тільки в цю ніч просипається, чи, а чого так пізно, вже середина літа практично, а чим вона займається до того, та вся нечисть. І, ну, таких багато питань, напевне, правда, можна собі поставити і якось так критично поставитись до цього всього. А в церкві є якісь такі моменти? Там в це свято краще цього не робити, або краще щось таке зробити? Ну, церква нам каже, взагалі в свята утримуватись від праці, ну хіба що це необхідна праця, тому що одна із заповідей Божих – пам'ятай День святий святкувати. От, так що, ну, свята взагалі людина обмежується від праці, не тому, що ми хочемо не працювати, а тому, що згадати, що ми є не просто земля, яка працює, ну, і вихідці з землі, які мають працювати і знову йдуть в землю, а тому, щоб згадати, що ми ще так само є і діти неба, тобто ми маємо всередині щось більше, щось вище, щось таке, що не підпадає ні тлінню, ні нічому, щоб звернути свої очі до неба і з'єднати своїм отцем, хоча б в ті святкові дні, недільні дні, щоб ми пам'ятали, хто ми є і звідки ми є. На Івана Купала деякі дівчата переважно ворожать. Як церква ставиться до цього взагалі, до ворожіння? Ну, церква до ворожіння ставиться так, як ставиться Святе Письмо. Негативно. Тому що каже нам навіть Старий Завіт, що різне ворожіння – це огида для Господа. Але знову ж таки, ну, такі ж самі, як наші традиції ворожіння на Андрія, в Андріївську ніч, ну, це більше така данина традиціям і більше таке в нас, як на мене, особливо серед дівчат, такі більш мають характер гри чи такої, ну, несерйозності, скажімо так. А можете розрізнити, де ще гра, а де вже все серйозно? Я думаю, що ті, хто займаються цим, вони чітко розуміють, де гра, а де серйозність. Але тут інше питання. Хтось із філософів, не пам'ятаю, сказав, що якщо дуже довго вдивлятись в темноту, то темнота буде вдивлятись в тебе. Тобто, якщо дуже довго ігратись такими іграми, то рано чи пізно по ту сторону, з ким ми граємось, можуть не зрозуміти нас, що це гра, а можуть сприйняти це за не за гру, а за наші наміри, ті, які ми дійсно хочемо. І тому тоді закінчується для людини це дуже погано, як в духовному, так і в фізичному плані. Тоді ми, відповідно, думаємо, чому зі мною це стало, звідки це, забуваючи, що, ну, нічого не може проходити так безслідно, тому що за все несе своє якесь змістове навантаження і все має свої, відповідно, наслідки в цьому світі. Є люди, які вважають себе християнинами, християнами, ходять до церкви, але при цьому займаються різними такими справами. От на ті ж язичницькі традиції там беруть участь, хтось і пробує там ворожити. Чи може це поєднуватися? Я думаю, ви самі знаєте відповідь. Категорично ні. Як можна поєднати одне з одним? Відповідно, виникає питання, чи є такі люди дійсно християнами? Чи це просто мода? Чи це просто, ну, ми так привикли, здавалося, бути християнами? От. Християнин – це те, що з Христом, із Богом, а не те, що з картами Таро і з різного роду ще іншими там гаданнями. Він знає, що на все, відповідно, воля Божа і його промисел щодо нас. І що б не ставалося у світі, він вірить, чи в його житті він вірить і довіряє Богові своє життя, а не картам, зіркам, гороскопам, чи ще там безлічі чогось. Ви сказали, що ворожіння і інші речі можуть мати якісь наслідки для людини. Які це можуть бути наслідки? Ну, найперше, духовні. Тобто людина може підпадати під дію сил, скажімо так, духовних, темних, як ми часто кажемо, тих, які противні Богові. От, а відповідно, все наше духовне здоров'я і життя, воно відбивається пізніше і на нашому тілесному житті. От, здоров'я і на наших вчинках, справах, на всьому тому, що, чим ми живемо. І пізніше людина шукає причини, а чому так зі мною сталося. А тому, напевне, що ти чи твої батьки, там, дідусі, тобто мали різного роду, там, як би сказати, контакти з потойбічними силами, навіть коли здається, що це не серйозно, а це в жарт, чи це так, ну, якісь такі ритуали, які ні до чого не зобов'язують. В цей день ваша парафія відзначає престольне свято. Розкажіть, які у вас традиції святкування? Так, маємо честь... Наша парафія має честь бути названою в честь великого такого пророка, Хрестителя. В нашій парафії були, ну і є такі гарні, я би сказав, ми робимо солодкий стіл. Завжди ми приймаємо гостей. Ми, ну, до карантину це було, скажімо так, більш виражено. Відповідно, якісь завжди аматорські колективи були, вітали нас піснями, патріотичними, побожними, релігійними, якимись духовними. От, ми пригощали наших гостей, дітей, відповідно, для них робили якісь розваги. Ну, в час карантину трошки, скажімо так, менше це стало. Ну, зараз в час війни так же само, можливо, не стільки доречно робити такі якісь гучні забави, але життя іде, як життя церкви так же само. І одна із чеснот, які каже нам церква, це голодного нагодувати. Так що традиції пригощання і солодкого столу ми в себе на парафії залишили. От, так що я запрошую всіх. 7 числа у нас буде Божественна літургія на 9 годину. Разом із тим у нас буде таке подвійне свято, тому що 9-го у нас буде архієрейська служба, буде Владика Михайло присутній. З певних причин 7-го він не зміг відвідати нас, і тому буде в нас 9-го. Так же само, на 9-ту годину всіх запрошуємо, всіх пригостимо чаєм, кавою і солодощами. Чудово. Отже, Володимире, ви ще згадали про святкування в час війни. От хотілося б про це з вами трішки поговорити. На ваш погляд, що нині є доречним, а що недоречним? Тому що навіть у соцмережах і особисто між людьми чимало дискусій. Для когось це норма, так святкувати, для когось навпаки ні. Доречним є життя. І в час війни, чи в час карантину, чи в час інший катаклізм, життя все одно продовжується, і воно мусить йти. Люди одружуються, люди народжуються, люди святкують і свої ювілеї, і інші свята, і дні народження. Напевне, мусить бути десь межа, за якою не переходить. Якщо це надто гучні, надто великі, надто такі пишні, вони недоречні. Тобто святкування саме по собі, ну, я думаю, що воно мусить бути. Ми мусимо далі продовжувати жити, не забуваючи про війну і, відповідно, орієнтуючись на неї всіма своїми силами, всіма засобами, всіма навіть своїми і моральними, і духовними, і тілесними, всіма силами. От. Але, відповідно, життя продовжується, і воно мусить продовжуватись. От. Ми не говоримо про, в час війни про якісь святкування з фейерверками чи там, якимись великими такими концертами, як це було там до війни, до карантину, з шумними такими компаніями, але, відповідно, все одно святкування, вони будуть, вони мають бути. Людина має не забувати про життя. Тому що, я думаю, наші воїни якраз і стоять за те, щоб тут було життя таким, яким воно має бути. Ви ще є капеланом нашої Волинської бригади тероборони. От цікаво, як бійці, зокрема, реагують на різні святкування, різні веселощі, які бачать в соцмережах. Вони бачать, що, ну, цивільні цим займаються. Яка в них реакція? Як вони про це говорять? Ну, реакція різна. Зазвичай це реакція така, яку я вже описав. Тобто, ну, якщо це вітання, якщо це там не такі пишні святкування. Тобто, ну, всі розуміють, що життя, воно іде, і самі бійці десь вітають один одного якимись подарунками, там, ну, військовими невеликими. Може, в інший спосіб, і в іншому місці вони би хотіли цей день бути, і в інший спосіб проводити свої святкування, там, чи день народження, чи інше, але ж розуміють, що треба бути там, де вони зараз несуть службу. Ну, звичайно, коли це ми бачимо кадри з там, нічних клубів Києва чи інших міст, ну, це не тільки бійців, це, звичайно, людину обурює і, ну, є нерозуміння того, як таке може відбуватись, що ми живемо десь, виходить тоді, в двох паралельних світах, де в одних війна і втрати, а для інших, ну, тобто немає ні війни, немає нічого, є тільки своє життя наповнене розвагами і пригодами. Є, напевне, десь нерозуміння і часом така може десь навіть злість до того, що, ну, так не має бути. Але це не тільки бійці, це саме суспільство повинно контролювати це і впливати на це. Тобто не давати, ну, цьому відбуватись, щоб, бо, на жаль, ми все хочемо скинути на наших бійців. Тобто вони мають ще прийти з фронту і ще наводити, як ми завжди кажемо, ще тут порядок. Ну, питання до тих, хто тут. А ви чим займатися будете? Угу, угу. А можливо, дасте поради українцям, що краще не робити в час війни, щоб от не створювати таких конфліктних ситуацій в суспільстві взагалі? Напевно, треба завжди пам'ятати, що там стоять і несуть службу, і гинуть чиїсь діти, батьки, брати, сестри. От, і ці наші недоцільні святкування, дії якісь, вони можуть не те, що образити, вони можуть сприйнятись незрозумінням всього суспільства як такого. От, побажав би, напевно, пам'ятати, що найперше, що в країні війна, і що все має, і все, що відбувається в країні, має відбуватися заради одного. Заради того, щоб звільнити Україну від агресора, і щоб завершити, не просто завершити війну, а завершити війну нашою перемогою, і щоб нарешті настав мир і спокій в нашій землі. Завжди пам'ятати про те, що кожного дня гинуть наші воїни і наші захисники, які стоять там заради нас. Пошвидше б мир, як ви й сказали, і обов'язкова перемога. Отже, Володимире, дякую вам за те, що завітали до нас на програму. Дякую. Гостем нашої програми був священник Володимир Труш, настоятель храму Різдва Івана Предтечі у Луцьку. Також традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе та один одного, і з вами побачимось уже за тиждень. Партнер трансляції – компанія West Auto Hub.